Це кадри не з воєнного фільму і навіть не з сучасного блокбастеру. Це експонати обласної виставки конкурсу робіт учнів з технічного стендового моделювання. Її учасники запевняють, намагалися точно відтворити об'єкти. Адже зізнаються, розробка моделі, а потім її склеювання – праця клопітка, однак творча і дуже цікава. Загалом участь у конкурсі бере близько сотні робіт. Технічне стендове моделювання – це вид технічної творчості, який заключається в, скажімо так, відтворенні в мініатюрі реальних пейзажів, реальних діарам, реальних об'єктів, автомобілів, літаків, танків, ну будь-чого, кораблів. Сашко Тимощук з 10 років займається моделюванням. Каже, всі свої заощадження вже витратив на хобі, проте це його не засмучує. Адже переконаний, що краще так, ніж цілими днями просиджувати за комп'ютером. Мені це цікаво самому. Що сьогодні? Сьогодні я привіз модель бронетехніки Марк І, це танк Першої світової війни, німецький танк Бергепантера періоду Другої світової війни. На конкурсі представлені експонати з пластику, з дерева і навіть з паперу. Проте чи не найскладніше працювати саме з деревом, кажуть учасники. Адже всі деталі потрібно виготовляти вручну. Так як от для цих кораблів. Зараз вони вражають своєю величністю та формами. Проте, аби постати перед глядачами у довершеному вигляді, їх авторам довелося попрацювати не один місяць. Ну, приблизно 2-3 місяці ця модель робиться. Ця модель трошки довше робити. Це десь рік. Ну, але якщо вони ходять регулярно, якщо не регулярно, то виготовлення моделі затягується на довший період. Найкращі моделі серед експонатів обиратиме поважне журі. І саме вони визначатимуть, хто ж із них поїде представляти Рівненщину вже на всеукраїнський конкурс. Марина Гречка, Дмитро Спіченко. У ритмі подій.